Відключень ставатиме більше, і вони будуть тривалішими. Росія вивела з ладу, аби захопила більше половини електроенергетики України, спричинивши найсерйозніше відключення електроенергії з початку її повномасштабного вторгнення у 2022 році. І ситуація в енергетиці, варто визнати, дійсно досить складна. Гетьки вони застосовують такі дуже великі обмеження. От, наприклад, я зараз на півдні України, в Одеській області, у нас немає електроенергії, ну, десь до 20 годин на добу, дають на 2-3-4 години. Ситуація критична, вона була прогнозована. І ситуація ця стала аж такою критичною, зокрема, і через те, що Росія змінила тактику атак на енергетику. Перша кампанія повітряного бомбардування Росії взимку 22-23 років була націлена на розподільчу електричну мережу країни, яку, на думку чиновників експертів, можна було відносно легко відремонтувати. Але останні загородження зосереджені на теплових і гідроелектростанціях, які буде набагато важче і дорожче відремонтувати, перебудувати або замінювати. І на відновлення теплової генерації, яку знищили росіяни, потрібно щонайменше 10 мільярдів доларів і 2,5 роки. Що стосується енергетики? Нема ніяких перспектив покращити ситуацію. Чому? Перше, ніяку розподілену генерацію побудувати неможливо. Її можливо побудувати років за 10 мінімум. І на це потрібні такі кошти, що найближчим часом в Україні їх не буде. На жаль. І навіть і не варто її будувати, тому що світ не будує розподілену генерацію. Деякі експерти кажуть, що одним із варіантів для порятунку української енергосистеми може стати імпорт. Але і тут є але. Імпорт енергії, він обмежений, технічно обмежений, до 2 гігаватт. А у нас дефіцит 9. Ми не можемо більше, бо є мережі, їх пропускна спроможність, тому треба будувати нові лінії, а це теж справа ні одного місяця, навіть ні одного року. Тому можна частково підняти до 2 там гігаватт, ну це не вирішить, це покращить навіть, ну трохи покращить ситуацію, але в цілому ситуацію не вирішить. Не стане тут панацеєю і анонсоване та досить непопулярне рішення щодо підвищення тарифів на електроенергію. У п'ятницю українська влада подвоїла ціни на енергоносії, намагаючись профінансувати зусилля в реконструкції, але вони все ще не відповідають ринковим ставкам. Картина, як бачимо, вимальовується невтішна, та все ж є те, що ми таки можемо зробити для того, аби ситуація принаймні не погіршилася. Єдиний ефективний захист – це протиповітряна оборона. Тому нам для того, щоб ситуація не погіршилась, а якщо будуть ще удари і ще будуть зруйновані підстанції і ті електростанції, які залишились там деякі, то ситуація погіршиться, на жаль. І тому нам потрібна протиповітряна оборона для того, щоб захистити те, що працює сьогодні. І ще одна невтішна новина у тому, що так зване покращення не настане навіть після завершення війни. Навіть я вам скажу, що війна закінчиться, і ми будемо жити в такій ситуації не менше року, якщо не два. Поки це відновиться. Воно буде покращено поетапно, поступово і так далі. Але ми не повинні думати, що от війна закінчилась і ми повернемось до 21-го року. Тож, чим раніше ми знімемо рожеві окуляри та тверезо оцінимо реальність, тим ефективніше протистоятимемо новому виклику цієї великої війни.